Зі Львова до Італії планують відкрити 6 авіанапрямків. Вже з 22 вересня з нашого міста можна буде долетіти до Мілану без пересадок. А у грудні авіакомпанія Ernst Airlines запустить маршрути ще до Венеції та Неаполю. З літа наступного року подорожувати можна буде ще до Сардинії, Верони та Парми. Про це повідомила директор міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького Тетяна Романенко. Загалом планують нові рейси робити на вихідні дні, адже це дуже зручно не тільки для бізнесу, а й для відпочинку.